Погані новини Андрій дізнався напередодні нового 2017 року. Розповідає, потрапив в аварію, отримав забій грудної клітки. Комп'ютерна томографія показала затемнення у цій ділянці. Уже в березні польські лікарі поставили діагноз – дифузна лімфома. Хвороба швидко прогресувала, Андрій пригадує, не міг пройти більше 15 метрів. Це пухлини в лімфатичних вузлах, вони не йдуть в одному місці. Вони в мене йшли вже біля живота, в середостінні, в паховій зоні, біля серця він мав, він був розміром більший, ніж серце. Після хіміотерапії ця пухлина зменшилася, але утворилася нова біля ребер. Аби мати шанс на одужання, Андрієві не пізніше, ніж за 2 місяці потрібна трансплантація кісткового мозку. Операцію готові провести улюблені, але потрібні кошти. Вона дуже є дорога. Ну, якщо перевести з злотих на гривні наші, це близько 740 тисяч гривень. А в нас нам не вистачає 500 тисяч. Я вірю, що ми з чоловіком, з Андрієм подолаємо цю хворобу. Подолати рак допомагають доброчинці. Щоб зібрати необхідну суму, провели ярмарку, продавали прикраси ручної роботи, картини, пряники і влаштували благодійне шоу. Відбувається така подвійна благодійність. Ми завжди стараємося запросити ще дітей, які не можуть потрапити в силу певних причин. Або це діти з інтернатів, будинків інтернатів, або це є літні люди, які проживають у нас в геріатричному пансіонаті у Львові. Грали повністю безкоштовно благодійний концерт для Андрія Бойка на лікування його. Це життєво необхідно, інакше людина і не може жити в добрі, в злагоді, в гармонії самому з собою, якщо не буде творити добрі справи. Добрий вчинок можете зробити і ви. Під час концерту вдалося зібрати понад 250 тисяч гривень. Треба іще стільки ж. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку. 5168 7426 0453 12 55. Одержувач Бойко Світлана.